Подав одноразову декларацію, сплатив збір і статки легалізовані. В Україні з 1 вересня діє податкова амністія, що триватиме до 31 серпня 2022 року. Чула те, що пишуть в інтернеті, бо новини я не дивлюсь принципово, особливо українські. А мене немає що декларувати. Я думаю, що пересічних українців це не стосується ніяким боком. Ніяким. У мене їх нема, чула. Хай хто має, хай вони їх і декларують. Обов'язково. А як? Треба з цього платити податки. Звичайно, чому? І як до цього відносити? Позитивно, я сам задекларував. Ти це зробив і все, ти спокійний. Це питання душевного спокою, тим більше, якщо є така можливість. А час від часу це роблять всі країни, от ти зразу зробив, і тебе важко вже копати, навіть якщо ти в майбутньому ти будеш політично мотивованою особою. Тому це однозначно позитивно. Це прозорість і, врешті-решт, наближає нас до цивілізації. Згідно із законом України про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів щодо стимулювання детінізації доходів та підвищення податкової культури громадян шляхом запровадження одноразового спеціального добровільного декларування фізичними особами належним їх активів та сплати одноразового збору до бюджету, що набрав чинності 21 липня 2021 року, процедура декларування виключно добровільна і одноразова. Скористуватись добровільним декларуванням можуть резиденти України, в тому числі і самозайняті особи, а також не резиденти України, але які на момент набуття активів або коштів, за які ці активи були придбані, були резидентами України. Значить, після подання декларації та сплати всіх необхідних зборів держава, в свою чергу, гарантує нерозголошені відомості, які містяться в декларації, а також уникнення від відповідальності за вчинення податкового, валютного або іншого законодавства. Із задекларованих активів громадяни повинні сплатити збір, зокрема 5% для активів України, 9% для закордонних активів, 2,5% для декларування активів у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Щодо об'єктів оподаткування, це може бути як нерухоме, так і рухоме майно, ну, зокрема, витвори мистецтва, дорогоцінні камені, транспортні засоби тощо. Якщо брати нерухоме майно, це значить квартири загальною площею до 120 квадратних метрів, будинки загальною площею до 240 метрів при наявності земельної ділянки відповідного призначення, значить, інші некомерційні будівлі, може це навіть бути недострої, загальна площа яких не перевищує 60 метрів. А також один транспортний засіб некомерційного призначення, загальна вартість якого не перевищує 400 тисяч гривень, і об'єм двигуна не перевищує 3 тисячі кубічних сантиметрів. Чітко визначені і об'єкти, що не декларуються, зокрема кошти в національній та іноземних валютах, які на дату подання одноразової декларації перебувають у готівковій формі. Разом з тим, декларант, що бажає задекларувати кошти в національній та іноземній валютах у готівковій формі, повинен до подання декларації розмістити їх на поточних рахунках із спеціальним режимом використання у банках України. Хочу наголосити, що ДПС України і податкові органи не очікують першочергове надходження від даного декларування. Це не є пріоритетом. Пріоритетом є саме легалізація незадекларованих активів та коштів, які в майбутньому можуть бути інвестовані в реальний сектор економіки, який і є основним джерелом податкових надходжень у майбутньому. ДПС України декларує повну відсутність наміру використовувати дану процедуру добровільного декларування щодо здійснення якихось прихованих документальних перевірок. Декларація подається виключно в електронній формі через особистий кабінет при наявності цифрового підпису. Після її подання держава гарантує повну амністію і нерозголошення відомостей, що містяться в декларації. При цьому декларант звільняється від кримінальної, адміністративної та фінансової відповідальності у випадку декларування таких активів.